завтра. Головний тато країни щось горить, сірі, ану, нагодує хеком родину. Ніхто даже нюхати не захотів. У дев'яті. Рибка вкусна, полезна. Аби хек не був сухим. Соляной раствор готов, ребята, закладывайте. Кляр завжди густим, міцним. Та що таке кляр? О, Боже мой. Аромат на диво смачним. Класно. Татусь невдаха буде вдячним. Ловиш рибка велика і маленька. На мальок? І все буде смачненько.